именно в тихий тяжай. Кто утомчено не может, кого-то именно в тихий тяжай. Надежды памятные и благочестны поремон. Поешь и проститеся им, всяким прегрешению, иному же и невинному. Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Облажені Господні і чистоті, подай Господи восовшим рабом Твоїм, всім нині нами напоминаємо, всім от віка почившим, батькам, братам, сестрам, дітям нашим. Але нас збав поди смерло. Амен. Всі боратися того, як примаріє Господь з собою. Наше Ісе на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даш нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Святий зійшов не тільки на апостолів, а на всю повноту церкви Христової. І той Дух Святий, який получили святі апостоли, вони передавали положення рук своїх на єпископів, яка громада, община церковна, яка зав'язувала. Так що єпископи є прямі наслідки. Господи,
Kumbaya, my Lord.